проїхатись у новому автобусі «Електрон» ужгородці можуть, скориставшись маршрутом номер 20, який пролягає з площі Курятовича до речового ринку та у зворотному напрямку. Більше 4 місяців цей маршрут в Ужгороді не обслуговувався. Тепер маршрут номер 20 пролягатиме також через вулиці Будителів та Івана Анкудінова, які раніше до нього не входили. Його давно не було, тому вирішили провести експеримент – поїхати на краснодонців цим автобусом. Дуже добре, що він через Радванку пішов, тобто і Радванку захопить ще. Ну, місця багато, добре, зручно. Наша поїздка цим маршрутом розпочалась з речового ринку о 13:25. До кінцевої площі Курятовича ми доїхали за 40 хвилин. Весь цей час автобус був заповнений пасажирами. Наших людей почали поважати і дали їм можливість бути людьми, а не так, як вони їхали вчора, позавчора в цих забитих маршрутках по 100 людей. Так, як тут, але тут будуть їхати з комфортом та зручно. І держатися їде, так, як у других маршрутках, що тримаєшся, затормозить. Падеш. Ну, звісно, більше і краще. Подивимося далі, якби всі такі маршрути були. Водій Бірдус Едуард розповідає, що така кількість пасажирів в новому автобусі за сьогодні була 2 його поїздки з 4. А зранку 7:30, от 2 поїздки, там по пару чоловік. 7:30 у мене графік до 20:30. 20:30 – це послідня з речового ринку сюди на Курятович. Ще 7 автобусів «Електрон» готують для виходу на новий для Ужгорода маршрут номер 18. Прямуватиме він від гіпермаркету «Епіцентр» до Ужгородського національного університету. Багато в житті втрачає.